8 місяців служби на Донбасі і нарешті вдома. До Гончарівського Чернігівського району після виконання завдань у зоні АТО повернулися бійці 1-ї окремої танкової бригади. Зустрічали військових урочисто і усім селищам товариші, кохані та діти. Про те, як малеча чекала батьків з фронту, а також зворушливу історію кохання, якій 4 десятки років. Далі у сюжеті. Більше години Алла Неділько чекає на плацу. Що 5 хвилин звіряє час на телефоні. До Гончарівського приїхала з Києва. У 2017-му, на 56-му році життя, її чоловік Іван підписав контракт із Збройними силами. Каже, не відмовляла йти до війська, адже коханий давно хотів бути корисним армії. Вміє лагодити техніку, чим займається і в бригаді. Він захотів, він 10 років йому снилася армія. І він розповідав мені, що рано чи пізно я піду служити в армію. Так що його мрія збулася. Вони у шлюбі вже 35 років, а разом всі 40. В них двоє синів, а перед Новим роком народився онук. В молодості вона так само проводжала чоловіка на строкову службу. Зараз, зустрічаючи його, каже, хвилюється і хоче якнайшвидше побачити чоловіка. Шикування завершується і вона поспішає до коханого. Все, ось мій чоловік. Як зазвичай, з обіймами, з поцілунками. З обіймами. Да. Я казала, що чоловік стукає в віконечко. Да. Я завжди кажу, це сюрприз буде, приїжджай додому, стучу в віконце. Як колись я ще в ті роки, як служив молодим, то теж приїжджав додому, да, і завжди стукав в віконечко. Зустрічати військових у Гончарівському на базі бригади зібралися ледь не всім селищам з українськими прапорами та повітряними кульками в руках. У більшості тамтешніх школярів мати і тато служать у цій частині. Семикласниця Ліза не бачила батька 8 місяців. Плохо, довго чекала, сильно. Хотіла, щоб швидше приїхав. А бійця бригади Максима із позивним «Туман» доньки Неля та Ангеліна бачать лише епізодично. В березні 2014 року він одним із перших став на захист України. З тих пір на Донбасі часу проводить більше, ніж вдома. На війну уїжджав ще, під стол пішки ходила. Скучно їм без папи, ждуть папу додому. Папа теж скучає за дітьми. З нагоди повернення гончарівських танкістів їх привітали командири та вручили кращим відомчі нагороди.